Більше дізнатись про Тернопіль мешканці та гості міста можуть завдяки безкоштовним екскурсіям. Тернопільська міська рада, Тернопільська обласна рада та комунальне підприємство, обласний краєзнавчо-інформативно-туристичний центр організували піші екскурсії вулицями Сагайдачного, Валовою та Грушевського. Прогулянки розпочинаються щодня о 16-й годині біля Тернопільського замку. Мета цієї акції – це дати можливість кожному тернополянину хоч бодай раз, напевно, що в житті відчути себе звичайним туристом в рідному місті, пройтися вулицями центру міста Тернополя і почерпнути таку, скажімо, глибоку і компетентну інформацію про історію рідного міста. Я все життя прожив в Тернополі, але я переконався в тому, що мав дуже мало інформації. Через то, власне, виникла така ідея до Дня туризму зробити безкоштовні екскурсії для людей, щоб вони, знову ж таки, коли вони взнають місто, тоді буде більше інформації про Тернопіль, буде, скажімо, набагато більше інформації про область. Близько 200 охочих уже виявили бажання більше дізнатись про Тернопіль. Кількість учасників не обмежена. Розповіді будуть цікавими та пізнавальними, незалежно від віку екскурсантів. Кількість груп зараз є не обмежує, як мінімум дві групи. Екскурсоводи кажуть, що бажано, щоб було 15-20 осіб в групі, але якщо буде 30, то вони не проти. Тобто щодня мінімум 60 осіб ми маємо змогу проводити такі екскурсії. Тобто до 5000 осіб ми зможемо за цей тиждень провести екскурсії. І ось я вже почула багато цікавих історичних фактів про Тернопіль, особливо про замок, про підземні ходи в Тернополі, про яких я не мала уяви до цих пір. Я мало знаю чомусь про історію Тернополя, а надзвичайно люблю його і дуже часто прогулююсь по вулицях і чудуюсь цим замком. А історії так, якби, не знаю, вже я послухала ці гори, звідки взялися, я ніколи навіть би не подумала, що це насипні ці гори. Ну і взагалі мені дуже цікаво. Екскурсійний тиждень в Тернополі стартував в рамках акції «Пізнай Україну, спілкуйся українською». Організатори обіцяють, що такі екскурсії – тільки початок. У них на меті ще кілька проєктів.